На 2 місяці відсторонити від займаної посади голови Івановецької територіальної громади Михайла Мишкулинця таке клопотання подав прокурор на засіданні в Ужгородському міськрайонному суді 14 січня 2021 року. Представник відповідача заперечив, слово мав і безпосередньо фігурант справи, який головував з 2006 року. Дуже постраждає наша Івановецька громада. У якому плані? У мене немає заступника, у мене немає людини, яка би дійсно займалася керівництвом громади. І виходить, що буде утворений дисбаланс. Йдуть підписані договори, значить, на розчистку снігу, на харчування у садочках наших. І це все проходить через тендерні процедури, де мною, значить, має бути підписані договори. Болюче питання, через тиждень має прийти цільова субвенція на утримання, на закупку, придбання інсуліну. Я не вмиляюся від слідства. Відсторонити Михайла Мишкулинця з посади голови Івановецької територіальної громади на час досудового розслідування до 24 лютого цього року. Таке рішення виніс суддя Ужгородського міськрайонного суду. Постановою клопотання задовольнити. Відсторонити Мишкулинця Михайла Михайловича. Ухвала підлягає негайному виконанню. Повний текст ухвали буде оголошено 15.01.2021 року о 13:15. Ухвала може бути оскаржена Закарпатським апеляційним судом протягом 5 днів з дня її проголошення. Нагадаємо, Михайлу Мишкулинцю та двом його спільникам інкримінують корупційні схеми. Мова про тендери на ремонти та реконструкцію 5 об'єктів на території Івановецької громади. Після проведення у фігуранта обшуків 30 грудня усім повідомили про підозри, а 4 січня 2021 року Михайлу Мишкулинцю суд обрав запобіжний захід. Заставу у розмірі майже 640 тисяч гривень. Досудове розслідування у справі триває.